Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. Таку тезу висловлюють аналітики видання The Economist. Та давайте оглянемо цю статтю детальніше. Нарешті хороші новини з України. Такими словами починається цей матеріал. Схвалення у квітні пакету військової підтримки адміністрації Байдена на 61 мільярд доларів після шестимісячної затримки Конгресу має вплив, зокрема, прибуття балістичних ракет «Атакамс» із радіусом дії до 300 кілометрів, означає, що тепер Україна може вразити будь-яку ціль в тимчасово окупованому Криму зі смертельним ефектом. Минулого тижня російський наступ на північному сході проти Харкова, другого за рахунком міста України, також, здається, втратив силу. Потенційно ще більшого значення має те, що президент Джо Байден під тиском зростаючого хору європейських союзників 30 травня послабив обмеження на використання американської зброї проти військових цілей на російській території, накладені через надмірні побоювання щодо російської ядерної ескалації. Тепер українцям дозволено використовувати американський комплект, аби вразити російські війська по той бік кордону, які атакують або готуються атакувати Харків. Незрозуміло наразі, чи буде це включати російську тактичну авіацію, яка запускає плануючі бомби, аби зрозуміти, чого може досягти Україна, якби їй більше не довелося воювати з однією зв'язаною рукою за спиною, як подекуди говорить український президент Володимир Зеленський, можна просто глянути на півострів. Ефективність кампанії в Криму є, і вона доволі висока. За словами Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими силами в Європі та старшого радника НАТО з матеріально-технічного забезпечення, українці систематично роблять Україну непридатною для проживання російських військ. Далі зацитую частину цього повідомлення. Це була б величезна стратегічна нагорода для України. З часів правління Єкатерини росіяни вважали Крим важливим у військовому значенні. Володимир Путін розглядав Крим, який з 2018 року з'єднує Керченський міст із материком, як непотоплювальний авіаносець, де логістичні центри, авіабази та Чорноморський флот, що діє з Севастополя, можуть бути використані для домінування на півдні України. Він намагався закрити життєво важливий експорт зерна для України та забезпечити постійний потік людей і техніки, щоб повністю витіснити Україну з Донбасу. На північ російський президент вклав величезні кошти у військову інфраструктуру в Криму. І зараз усе це під загрозою. Десантний напад у стилі Дня Ікс для звільнення Криму залишається немислимим, але, каже сер Лоуренс Фрідман, британський стратег, це неправильний погляд. Крим – слабке місце для Росії. Країна-агресорка хоче захистити надто багато, і це найкращий спосіб для України справити реальний тиск на Путіна, аби добитися поступок у майбутньому. Ніко Ланге, колишній радник Міністерства оборони Німеччини, погоджується і каже, українська кампанія є сумішю військової та політичної стратегії. Політично це найважливіший актив Росії, але він також дуже і дуже вразливий. Мета української кампанії полягає в тому, аби ізолювати півострів і таким чином відтіснити російські повітряні та морські сили від півдня України і задушити їх як логістичний центр, прогнозують у виданні The Economist. Україна вже продемонструвала здатність поставлених Великобританією та Францією крилатих ракет Storm Shadow і Scalp, а також своїх власних майстерно сконструйованих саморобних морських безпілотників вражати російські військові кораблі, зокрема, великі десантні, які використовуються як військові транспортники. Більшість із них були зруйновані. Українські безпілотники та ракети могли вивести з ладу майже половину раніше Чорноморського флоту вражаючого. Майже все, що залишилося, перебазували із Севастополя до порту Новоросійськ, що на відстані понад 300 кілометрів на материковій частині Росії. 17 травня сам Новоросійськ був обстріляний як із морських, так і з повітряних безпілотників. Уражені залізнична станція та електростанція, а також військово-морська база. Україна затягує зашморг навколо Криму, і це суттєво ускладнює становище окупантів на півострові. Такі ж деталі підсумовує і видання «Політико». Журналісти стверджують, Україна ускладнює Росії утримання незаконно анексованого Криму завдяки триваючій кампанії, спрямованій проти ППО, залізничного сполучення та водопостачання. Останні удари були завдані у п'ятницю, коли спільна операція ВМС України та армії завдала ударів по паромній переправі та нафтовому терміналу у порту Кавказ, розташованому на російському боці Керченської протоки.
що відділяє Крим від Росії, йдеться у повідомленні Генштабу України. За кілька годин до цього українці вдарили по кримській стороні Керченської поромної переправи, пошкодивши два залізничні пороми «Авангард» і «Конротрейдер», які мають вирішальне значення для спроможності Росії забезпечити постачання Криму. Керченський міст був значно пошкоджений після серії українських атак у 22-му і 23-му роках, через що він не витримує інтенсивного руху поїздів. Це означає, що Росія не може використовувати його для військової логістики, як от транспортування важкої бронетехніки. Це змушує Росію покладатися на автомобільне та залізничне сполучення через тимчасово окуповані території України, що робить потяги та вантажівки легшими для українських атак. Враховуючи те, що залізнична гілка, яку росіяни будують через тимчасово окуповані території України, ще не завершена, цей цивільний паром був основним матеріально-технічним шляхом їхньої армії. Морська логістика ворога також давно зникла після того, як Україна знищила 4 та пошкодила 5 їхніх десантних кораблів. Атака є останнім етапом складної операції України, спрямованої на те, аби зробити контроль Росії над Кримом неспроможним. Крім цілей у матеріально-технічному забезпеченні, українські сили оборони використовували морські безпілотники та берегові ракети, аби знищити або пошкодити щонайменше 27 російських військових кораблів і один підводний човен. Київ також атакував російські аеродроми та військово-морські бази, змусивши Москву перемістити свій флот на схід уздовж узбережжя Чорного моря. Українці вранці п'ятниці за допомогою безпілотників вітчизняного виробництва та ракет великої дальності «Нептун» завдали ударів по російському Краснодару. Удар по кримській стороні протоки застосовувався ракетами «Атакам» з американського виробництва, повідомили в українському Генштабі. Це відповідає правилам Вашингтона щодо обмеження використання Україною зброї, що постачається США на території Росії регіоном на північ від міста Харкова. У Києві заявили, що під час обстрілів були вражені ключові цілі. Сучасна та ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет і безпілотних комплексів і не змогла захистити важливі об'єкти матеріально-технічного забезпечення та постачання російської армії, заявили українські військові. Міноборони Росії тим часом у своєму огидному стилі повідомили про збиття 5 протикорабельних ракет «Нептун» і 29 безпілотників над Краснодарським краєм, заявивши, що вдалося запобігти так званому українському теракту. Все збілено, почему-то потери єсть. Київ відмовився від такої класифікації, адже Україна не б'є по цивільних об'єктах, а лише по об'єктах, які Росія використовує у своїх військових агресорських цілях. Губернатор російського Краснодара тоді заявив, що всі українські безпілотники були придушені, а постраждалих ніде, крім нафтопереробного заводу, немає. Тим часом Росія закрила як поромну переправу, так і Керченський міст у четвер минулого тижня, змусивши цивільних і військових використовувати дорогу через південні тимчасово окуповані території України, аби дістатися до Росії. Це повинно натякати окупантам, які за останні 10 років незаконно переселилися у наш Крим, що для них стає все менше можливостей покинути цей півострів. Вони можуть покинути український Крим зараз, тому що потім це буде неможливо, каже начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук.